Наближається одна з неприємних річниць в історії Дніпропетровська – Кривава неділя. Так охрестили 26 січня 2014 року в нашому місті. Народне віче, яке планувалося як мирна акція, перетворилася на шестигодинний штурм будівлі облдержадміністрації. Спровокували мітингарів на такі дії близько 200 тітушок – спортивно підготовлених молодих людей. Їхні дії, і це бачили всі присутні там журналісти, координували правоохоронці. Після двох років розслідувань прокуратура Дніпропетровської області таки наважилась оприлюднити результати своєї роботи. Попереджаю одразу, ніяких откровень ви зараз не почуєте. За словами заступника прокурора Олега Халіна, дворічне розслідування було складним через такі об'єктивні, на його думку, дві причини – час, який сплинув, і велика кількість людей. А ще, каже, мешканці області та засоби масової інформації не посприяли в пошуку доказів. Побитих були десятки, а за фактом перешкоджання мирному протесту громадян відкрили тільки 16 кримінальних проваджень. Органи прокуратури Дніпропетровської області неодноразово звертались до вас, до представників засобів масової інформації, до громадськості, з проханням надати у вас наявну інформацію по відомим обставинам злочинів. На жаль, хочу відзначити, що мешканці Дніпропетровщини виявились неініціативними в цьому питанні. Близько півгодини журналістам розповідали про роботу з невисокими чинами. Так, один суддя Бабушкінського району, який незаконно тримав під вартою 10 учасників мітингу, звільнений, інший – у розшуку. Також розшукують 3 керівників одного з клубів єдиноборств, які нібито і організували тітушок. Згадали і автомайдан. На лаві підсудних опинився начальник відділу адміністративного управління ДАІ через службові фальсифікації. Наостанок похвалилися звільненнями у своїй сфері. Хочу відзначити, що не залишилось поза увагою керівництво прокуратури області і дії службових осіб самої прокуратури. 10 працівників звільнення з органів прокуратури. Однак усі досягнення торішньої давнини. 14 січня 2015 року суд почав розглядати справу проти колишніх заступника начальника ГУМВС України в Дніпропетровській області Сергія Третьякова та заступника начальника Дніпропетровського міського управління міліції Сергія Хуторного. Проти вироку немає, адже слухання досі триває. Вказані службові особи обидва звільнені з займаних посад. На даний час справа розглядається Кіровським районним судом міста Дніпропетровська. Слухання справи триває, залишилось допитати 12 осіб. Доказів щодо причетності до справи 26 січня колишнього голови Дніпропетровської обласної ради Євгена Удода та голови адміністрації Дмитра Колєснікова у прокуратурі недостатньо. Через клопотання 8 народних депутатів суд відпустив їх на поруки. Наразі у судовому засіданні допитуються потерпілі і свідки, а також досліджуються письмові докази. У справі усього 14 потерпілих та 63 свідки, цим і обумовлений тривалий час її розгляду. Заступник прокурора передбачив наступне запитання журналістів і підготував відповідь заздалегідь. Передбачаючи наперед можливе запитання щодо причетності до скоєння даних злочинів інших колишніх керівників державних установ, хочу зазначити, що ці питання неодноразово слідчими перевірялись під час досудового розслідування усіх зазначених кримінальних проваджень. Проте, на жаль, достатніх доказів для оголошення їм підозри здобуто не було. Ця відповідь також нікого не задовольнила, і пан Халін почав нервувати. Ну, ви так ставите питання, що ми когось покриваємо. Будь ласка, в письмовій формі звертайтесь, за вашою заявою вносимо до реєстру розслідування. Скільки суддів, працівників ДАІ, працівників міліції, організаторів, скільки притягнуто. Ну, порівняйте це з іншими областями, і ви трохи дасте порівняння і саме відзначите, що деяк, я не кажу, що все, але деяку роботу проведено. Слід відзначити, наприклад, що винному в розгоні Євромайдану Запоріжжя голові облради Віктору Межийку все ж дали 5 років умовно. Анастасія Фесюра, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.